Зайшов, побачив відкрите вікно, заліз. Хотів проникнути в квартиру, щоб взяти гроші. Дівчина вчинювала опір. Я вихватив в неї телефон, тому що вона дзвонила в поліцію. Заховав телефон і йшла ще одна дівчина. Я її зупинив, говорю, гроші є. Зброя в мене іграшна, пістолет. Щиро кажуть, неправильно зробили. Так цим іграшковим пістолетом ви погрожували дівчині, да, щоб вона вам видала грошові кошти, правильно я розумію? Так ситуація була.